давайте сьогодні я навчу вас такої пісні. Хто бажає, повторіть зі мною. Весна прекрасна, до нас завітай, вітром сопілку для нас ти заграй, свистом пташиним у лісі співай, громом над річкою десь пролунай. Ми тебе дуже давно вже чекаєм, лагідне сонечко ми виглядаєм. Ви посміхнулися, і ми починаємо урок української мови з гарним настроєм. Давайте ще раз переглянемо слова цієї пісні. Увага на екран. Подивіться на слова наприкінці кожного рядочку. Завітай, заграй, співай, пролунай, чекаєм, виглядаєм. Це слова трудівники, вони завжди щось роблять. І називаються дієслова. Давайте сьогодні повторимо все, що ми вивчили про ці слова. Увага на екран. Дієслово – це частина мови, яка означає дію, завершену або ні. Відповідає на питання «що робив», «що роблю», «що зроблю» і інше. Змінюється за числами, змінюється за часами, у реченні є присудком. А зараз відкрити зошити і запиши 13 квітня. Класна робота! Від цього уроку я очікую, щоб ви отримали задоволення і знання. Не сумувати, не докоряти, а тільки пізнавати – писати і читати. Хай цей урок навчить мене такому, на мій погляд, дивовижному спілкуванню. І як завжди, каліграфічна хвилинка. Давайте поглянемо на ці слова. Весна, свято, Великдень. В слові «весна» вимовляємо ненаголошений голосний «е» нечітко, наближено до «и». Треба перевірити, тому пишемо «е». Слово «свято» пишемо без апострофа. Це словникове слово. Великдень – власна назва, синонім до слова «пасха». Пишемо з великої букви. Запишіть, будь ласка, ці слова. А зараз послухайте вірш Леоніда Глібова. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. Про кого цей віршик? Про вас, мої любі, про дітей. Сьогодні ми будемо писати цей вірш з пам'яті. Давайте поміркуємо, скільки в ньому речень. Так, одне, складне, частини якого розділяються комами. Давайте перечитаємо. Вибачте, пограюсь. Ось який віршик написав Леонід Глібов. Прочитайте, будь ласка. Давайте з вами уяснимо, скільки речень у цьому вірші. Так, одне, складне, частини якого розділяються комами. А скільки раз ми запишемо з великої букви? 4 рази. І давайте, будь ласка, прочитаємо перший рядок і знайдемо у ньому слова, які ми будемо писати, уважно приглядаючись. Нехай бринять і пахнуть квіти. Зверніть увагу на словникове слово «бринять».
Ми пишемо і запам'ятовуємо букву «и». Зверніть увагу на це словникове слово. Давайте перечитаємо другий рядок. Нехай почує Божий рай. Зверніть увагу на правопис слова «Божий». Воно утворилось від слова «Бог» в значенні Ісуса Христа, що пишеться з великої букви. Той прикметник «Божий» ми пишемо з великої букви. Запам'ятайте, як пишеться слово «нехай». «Нехай» – це частка. «Не» виступає в ролі префікса. У третьому рядочку «на землі» пишемо окремо. «На» – це прийменник. «Землі» виступає в значенні «ґрунту». У слові «землі» є ще якась орфограма? Так, вірно. Ненаголошений голосний «е» наближений до «и». Перевіряємо. «Землі». А чи є ще слова на цю орфограму? Так, це слово «звеселяють». Перевіряємо. «Весело», «веселий». А зараз ще раз перечитайте цей вірш і будемо писати за пам'яттю. Пишемо. Перевірте, будь ласка. І наступне завдання. Візьміть олівець, будемо підкреслювати. Знайдіть дієслова. Перечитаємо перший рядок. Нехай бринять і пахнуть квіти. Про що тут розповідається? Про квіти. Підкреслюємо однією рискою. Квіти що роблять? Бринять і пахнуть. Слова «бринять» і «пахнуть» підкреслюємо двома рисками. А в наступних рядках знайдіть і підкресліть дієслова самостійно. Виконуйте, будь ласка. Перевірте, будь ласка. Рай. Що зробить? Почує. Діти, що роблять? Радіють, що роблять? Звеселяють. На попередніх уроках вам розказувала, що дієслова змінюються за часами. Ось була зима, ми каталися на санчатах, ліпили снігову бабу. Була, каталися, ліпили – це дієслова минулого часу. А ось незабаром настане улюблене літо. Ми будемо купатися, будемо засмагати. Настане, будемо купатися, будемо засмагати. Це дієслова майбутнього часу. А зараз в нас іде весна. Крокує по землі вербний тиждень. Іде, крокує дієслова теперішнього часу. Ти скажеш, я все це знаю, вмію, можу.
І з'являються дієслова в однині – знаю, вмію, можу. Запишіть їх у стовпчик з малої букви. А в другий стовпчик запишіть ці дієслова у множині. Знаємо, вміємо, можемо. Но для того, щоб терези були сьогодні в рівновазі, я дописала би слово «навчусь». Сьогодні я з моїми помічниками, мовкою і суржиком навчу вас розрізняти неозначену початкову форму дієслів. Увага на екран! Мої юні мовознавці, зауважте, що дієслова, які відповідають на питання «що робити, що зробити», вживаються у неозначеній формі. Дійсно, якось не визначено, що робити. Відвідати, привітати. Неозначена форма дієслова не вказує ані на час, ані на кількість її виконавців. Я відвідати, ти відвідати, він відвідати, вони відвідати. Суцільне непорозуміння. Неозначена форма – це незмінна форма дієслова. В кінці таких дієслів вживають «ти», «тися». Наприклад, «співати», «гратися». Рідше вживаються «ті-ся». Співають. Здогадаться. Друзі, зверніть увагу. Усі дієслова у словниках подаються в неозначеній формі, яка для дієслова є початковою формою. Дієслова у неозначеній формі дуже часто можна зустріти у прислів'ях. Це тому, що у прислів'ях дія, виражена дієсловом у неозначеній формі, стосується не однієї чи кількох осіб, а кожного. І дія ця є важливою у будь-який час, а простіше кажучи, завжди. Це тому, що прислів'я – народна мудрість. Затямте, друзяки, життя прожити, не поле перейти. Аби все мати, треба своїм плугом свою ниву орати. Давайте ще раз розберемо прислів'я. Запишіть, будь ласка, життя прожити, не поле перейти. Діти, знайдіть прислів'я і бачите їх, як треба підкреслити. Прожити, перейти. Поставте запитання до них, що зробити. Зверніть увагу, що дієслова неозначеної форми відповідають тільки на запитання, що робити або що зробити. Ці дієслова не вказують ні на час, ні на число, ні на особу, ні на рід, а тільки називають дію. Тож, ці дієслова стоять у неозначеній формі. Запишіть, будь ласка, наступне прислів'я. Добре того вчити, хто хоче все знати. Знайдіть і підкресліть дієслова самостійно. Перевіряємо. Ви підкреслили слова «вчити» і «знати». Молодці, ці дієслова. Ми ставимо запитання, що робити. Вони у неозначній формі. А зараз давайте зробимо висновок. І допоможе нам на цьому звертання неозначеної форми. Давайте прочитаємо. Не думай, що я неозначена, тому що нічого не значує. Якби не сталася зі мною пригода, не маю особи, не маю я роду. Число мене також ніяк не чіпає. І часу, відколи живу, я не маю, а дію про те я завжди називаю.
Чого не вистачає в цьому звертанні? Так, правильно, не вистачає запитань. Вони головні. Що робити, що зробити. А зараз потренуємось. Ось весняна квіточка вже давно чекає вас. Давайте виконаємо її завдання. Випишіть дієслова, які стоять у неозначеній формі. Давайте перевіримо. Перевірте, що робити? Любити, читати, говорити, знати. Що зробити? Написати. Сьогодні ми завершуємо вивчати тему дієслова. Тож давайте виконаємо частковий розбір дієслова як частини мови. Для цього вводимо слово у цей ланцюжок і розбиваємо його. Слово, ставимо питання, називаємо початкову форму, неозначену форму, вказуємо час, рід, число, дію. Зверніть увагу, рід визначається тільки в минулому часі в однині. Вводимо слово. Знав. Задаємо питання. Що робив? Початкова неозначена форма. Що робити? Знати. Час минулий. Чоловічий рід. Однина. Незавершена дія. Перевіряємо. Вводимо інші слова. Люблять, зрадіє. Запишіть, будь ласка, ці слова і розберіть самостійно. Перевіряємо. Люблять. Ставимо питання. Що роблять? Початкова форма. Що робити? Любити. Теперішній час. Множина. Незавершена дія. Зрадіє. Що зробить? Початкова форма зрадіти.
майбутній час, однина, завершена дія. Молодці! Давайте з вами повторимо ще раз все, що ми казали про наше улюблене дієслово. Це слова трудівники. Вони щось роблять, відповідають на питання, що робити, що зробити. Ми з вами сьогодні повторили, що вони відповідають за ознаку, називають дію, завершено або ні, змінюються за часами. Дізналися, як розрізняти неозначену форму. І сьогодні ми закінчуємо наш урок на цьому. Хай кожен із вас буде здоровим, і ваша душа співає. Ось так. Thank you.